Всім привіт! Сьогодні тестуємо та демонструємо високоякісні фінські фасадні матеріали. Перший продукт – Hanze Fasad. Це силікономодифікована фарба на акриватній основі. За рахунок силіконової добавки поверхня відштовхує вологу, не вбирає в себе і одночасно дихає. Також формує атмосферостійке покриття. Призначення для покраски будь-яких фасадів – житлових, нежитлових та комерційних будівель. Цікавий технічний показник. Розход фарби біля 6 квадратних метрів в одношаровий слой. Так, Вов? Максим, на паркані теж пишуть. Справжній розхід, як показують тести, до 10 квадратних метрів зліту. Вов, а що з покривною здатністю? Окуляри протри. Ти не бачиш, покриває, як добре в один шар. Вау. Практичне перекриття фарби перевіряється тестовим нанесенням на контрастну чорну полоску. Наші тести засвідчують, що перекриття чорної контрастної полоски відбулось за один шар. Чуєш, Вов? Окуляри протер, але не бачу, який ґрунт під неї потрібен. Ох, Максимко, протри ще раз. Дивись, не потребує ґрунта. Ага, супер. Hanze Fasad. Для нанесення на чисті, сухі поверхні не потребує додаткового ґрунта. Перший шар бажано розводити до 10% води. Гарно? Має бути. А фасад дихати буде? Макс, фасад буде дихати краще, ніж ми з тобою. Це перший найвищий клас паропроникнення. І мінеральною ватою, що втеплений? Особливо мінеральною ватою. Фасади, які втеплені мінеральною ватою, саме з такою фарбою будуть дихати на всі 100%. Має бути. Гарно. Фарба має глибокоматовий ефект. Наноситься як валиком, пензлем або розпиленням. Як всі фасадні фарби, наносяться від кута і до кута. Чуєш, хлопці, а якщо дощ? А таке ти бачив? Йопс! Згідно міжнародних стандартів, фарба має найкращий третій клас водопоглинання. Я собі на фасад взяв саме таку фарбу.